Вітаю всіх, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада» в ефірі програма «Власний погляд». Повернення вкрадених коштів, вивезених з України – це тема цього випуску нашої програми. І Олег Березюк, голова Українського юридичного товариства, гість нашої студії. Я вас вітаю. І, власне, повернути або як? Повернути вкрадені в Україні гроші, вивезені за кордон, або в інші сховані поки що, як знайти ці кошти? Це реально на сьогодні? Теоретично реально і, в принципі, реально практично. Єдине, що нам потрібно, це політична воля. Якщо буде політична воля керівництва нашої держави, то це все зробити можна. В Україні достатньо фахівців, які мають і теоретичні знання, і практичний досвід, для того, щоб знайти ці гроші, відповідним чином спрацювати з державами, в яких вони сховані, ну, крім Росії. Тому що Росія – це країна, яка порушила сьогодні всі норми міжнародного права і продовжує порушувати. Тому очевидно, що навіть якщо буде рішення суду про те, щоб повернути в Україну вкрадені кошти, реалізувати це на території Росії буде дуже важко. Тобто всі питання, що повернути гроші з Росії або відшкодувати збитки, які завдані анексією Криму, це лише залишиться на рівні декларації, можливо, якихось документів і не більше, а реальних повернути реально гроші нам не вдасться? Я думаю, що вдасться, але не сьогодні. Це досить довгий процес. Чому? Тому що нинішнє політичне керівництво Російської Федерації, воно ігнорує всі норми міжнародного права. Фактично, вони кинули виклик всьому міжнародному співтовариству і, користуючись тим, що вони ядерна держава, вони шантажують весь світ. Звичайно, що такі речі безкарно проходити не можуть, тому світове співтовариство сьогодні вже почало застосовувати економічні санкції проти Росії. Я думаю, що найближчим часом вони дадуть досить серйозний ефект. Це коли їхній бізнес не зможе виходити на міжнародні ринки, коли економічний спад в Росії буде відбуватися, коли населення Росії буде незадоволене такою політикою. Я думаю, що для Володимира Путіна це буде мати досить серйозні наслідки, як для політика. Але щодо повернення наших коштів, вкрадених з України і вивезених за кордон, ну, в першу чергу йде мова про європейські країни. У нас достатньо сьогодні конвенцій, міжнародних конвенцій, до яких приєдналася Україна. У нас достатньо сьогодні двосторонньої нормативно-правової бази для того, щоб ми могли належним чином, юридичним шляхом повернути вкрадені у нас кошти. Для цього потрібно порушити кримінальну справу в Україні, показати тій країні, в якій знайдені кошти, вивезені з України, що вони були незаконним шляхом вивезені. І, знову ж таки, співпрацюючи на рівні прокуратур України і іноземної країни, можна це зробити. Про які країни йдеться на сьогодні? Ви сказали, що потрібно порушити кримінальну справу. І які вже на сьогодні порушені кримінальні справи? І ведеться реальна вже робота в напрямку щодо повернення коштів? Ну, в першу чергу, мова йде про Генеральну прокуратуру України. Генеральною прокуратурою України сьогодні порушено цілий ряд кримінальних справ з цього приводу. Я не буду говорити зараз точну цифру, тому що я її не знаю. Це питання до Генерального прокурора. От. Але буквально декілька днів назад відбулася прес-конференція, на якій був присутній міністр юстиції України. Я був також на цій прес-конференції. Було ряд фахівців в галузі міжнародного права. Данило Маркович Курдачук, голова НЮР-колегії. Ну і ще ряд фахівців українських, які розповідали, яким саме способом можна повернути вкрадені кошти. Тобто цей спосіб, ці схеми на сьогодні вже відомі, і ви про них знаєте. Можна привідкрити трошки завісу над тими механізмами правовими і іншими, які можуть працювати саме в цій царині? Ну, звичайно, можна. Ну, я буду говорити зараз не про конкретні якісь справи, а взагалі про принцип, як це все робиться. Принцип і механізми на основі принцип, чого? Генеральна прокуратура України порушує кримінальну справу. Проводить розслідування на території України. Коли ми виявляємо, де знаходяться кошти, ми звертаємося до прокуратури тієї країни, на території якої знаходяться ці кошти, і пред'являємо їм доказову базу того, що отут є вкрадені кошти. Само собою, що виходячи із і міжнародних договорів, і двосторонніх договорів між країнами, прокуратура має діяти з тої країни, до якої ми звертаємося, має діяти згідно з договором. Тобто також порушувати кримінальну справу, накладати арешти і в судовому порядку повертати ці кошти в Україну. Да, за один день це зробити не можна. Але така юридична процедура, ну, знаєте, для того, щоб не було зловживань, саме таким шляхом ідуть в цивілізованому світі. Але вже в Європі і в США заарештовані рахунки, банківські рахунки,
колишніх чиновників, які вивезли ці кошти незаконним шляхом і зараз перебувають за кордоном. На сьогодні ми вже про них знаємо. Що можна буде робити з цими грошима, чи можна буде їх повернути про ті гроші, які ми знаємо і підтвердили вже, до речі, за кордоном? Дивіться, коли мова йде про арешт, це означає, що зупинено рух коштів. Їх не може ніхто нікуди перевезти, ніхто нікуди ні зняти, нічого. Тобто вони заморожені? Вони заморожені. Але тепер має бути судове рішення тієї країни, на території якої заморожені ті кошти. Їх ще немає. Їх ще немає. Їх ще немає. Я ще раз кажу, має бути проведено розслідування в нас. Матеріали справи мають бути передані в ту країну, де знайдені ці кошти. І там має відбутися суд. Тому що юрисдикція поширюється саме кошти наші, але вони на території тієї країни, тому закони будуть діяти тієї країни. І тільки після того, коли буде рішення суду, вони повернуться в Україну. Олеже Валерійовичу, ви сказали, що, власне, має бути політична воля. Насамперед, поки що влада демонструє таку політичну волю, проводячи таку активну роботу, інформаційну роботу, інформаційну кампанію щодо можливості повернення цих грошей. Наскільки буде політична воля тих країн, до яких ми звертатиметься проводити такі розслідування і відповернути ці гроші? Адже поки що прикладу і практики Україна такої не має, навіть гроші Лазаренка, про які так багато говорилося, поки що в Україну не повернулися. Як буде цього разу? Знаєте, тут ви підняли насправді дуже важливе і серйозне питання. Коли хтось, якась особа, юридична особа, фізична особа представляє Україну в міжнародному суді, і дуже багато випадків було при попередній владі, коли фактично здавали судові справи. Відмовлялися від позову, звичайно, що не без корупційної складової, і гроші залишалися там. Якщо буде бажання політиків, тих, хто буде керувати державою, чи тих, хто керує зараз державою, повернути ці кошти, юридичні механізми є. І повірте мені, що ніхто із цивілізованих країн не буде йти проти закону, проти права. Якщо там буде доведено, що гроші вкрадені з України, ми доб'ємося того, щоб було судове рішення на нашу користь. І зробимо все для того, щоб їх повернути. Але чи в інтересах тих країн, щоб це була справа доведена, що ці гроші українські, а не їхні, адже вони працюють на економіку інших країн? Знаєте, вони також зацікавлені не віддавати ці гроші? Вони зацікавлені в співпраці з Україною, в цивілізованій співпраці з Україною. Тому що, простий приклад. Ну, я прагматичний поки що бік питання беру. Я говорю про дуже прагматичний бік питання. У вас хтось вкрав гроші. Я їх знайшов. І знаю, що це ваші гроші. І ви знаєте, що я знаю, що це ваші гроші. Що я маю з ними зробити? Маю вам їх віддати, тому що я знаю, що вони вибули від вас поза вашою волею. Це цивільне право, звичайне, наше право. Але в світі принципи... Право, але не обов'язок. Ні, право, я маю на увазі, право як закон, обов'язок. Право – це обов'язок. Моральна норма, вона не є обов'язковою. А правова норма, вона завжди є обов'язковою. Тому що, якщо ви знаєте, що я тримаю ваші гроші, і я вам їх не віддаю. Яке у вас відношення буде до мене? Звичайно, що ви зі мною не дуже хотіти будете співпрацювати. А Україна займає стратегічне положення в світі. Ну, так Бог нам дав, що на карті ми маємо от таку територію. Да? Історично і географічно. Історично і географічно, і геополітично. І ми маємо дуже серйозний економічний потенціал. Ми дуже серйозний людський потенціал маємо. Мені досить часто доводиться їздити по світу. І, знаєте, я порівнюю наших українців і порівнюю іноземців. І досить часто не на користь іноземців. Але потім задаю собі запитання, що ж ми такі розумні, а так погано живемо? Знаєте, висновок один зробив, неорганізовані. От взяти, наприклад, Грузію. Економічний потенціал України, людський потенціал України ніяк не можна порівняти з Грузією. Але вони із корумпованої країни, тотально корумпованої країни, за досить короткий період часу зробили країну, де практично знищена корупція, де рівень довіри до правоохоронних органів на надзвичайно високому рівні. От, наприклад, якщо брати статистику, то на сьогоднішній день в Грузії рівень злочинності найнижчий серед європейських країн. Це об'єктивно. От. І тому все залежить від людей. Якщо буде воля влади, пам'ятаєте, коли Саакашвілі прийшов, став президентом, була воля. Далі, люди хотіли цього, збігалася воля керівників і воля народу, і тому в них вийшло. Тепер ще має бути і розуміння, і концепція, тобто бачення тих змін, які потрібно проводити. І тоді вже в комплексі, напевно, тоді ми вийдемо на якийсь результат. Повірте мені, що в Україні достатньо фахівців, в яких є бачення, в яких є концепція. Я можу назвати цілий ряд фахівців в галузі кримінального права, конституційного права. Ну,
Є. Головне їх задіяти в цьому процесі і долучити до цього процесу. А для того, щоб їх задіяти, треба, щоб була політична воля. Коли ми сформували комісію про повернення вкрадених вкладів, то ми задіяли громадськість, ну не просто громадськість, а професіоналів в галузі права, міжнародного права, кримінального права. Ми домовилися про співпрацю з нашими правоохоронними органами, з Міністерством юстиції. І повірте мені, що я думаю, що через місяць, може навіть швидше, будуть перші результати. Це саме завдяки такій співпраці було принаймні заявлено про суму у 280 мільярдів. Тобто про це йдеться. Це поки що те, що відомо, і вже, в принципі, можна говорити, що ви знаєте про ці гроші, знаєте, де вони і яким чином їх повернути. Так, це те, що вже відомо, і те, що ми знаємо. Ну, плюс, я вам скажу, Україна має досить широку діаспору по світу. І досить багато серед членів діаспори юристів. Ми з ними вже мали розмову. Ми попередньо, перед тим, як виходити на прес-конференцію, ми говорили з людьми. Ми говорили з тими, хто буде нам допомагати. Ну, наприклад, суддя Федерального суду Сполучених Штатів Америки Богдан Футей вже сьогодні в Україні. Сьогодні в нас буде з ним зустріч. І ну, пан Богдан готовий допомагати нам. В нас в Франції такий є Стефан Дуніковський, адвокат. Багато людей, я не хочу називати більше прізвища, я просто називаю публічних людей, які відомі в Україні. Які відомі, да. Якщо навіть я не буду їх називати, то все рівно всі будуть знати, що вони нам допомагають. Олеже Валерійовичу, якщо, наприклад, вже є інформація про те, що в системі Мін'юсту планують створити спеціальний підрозділ, який саме займатиметься? Уже створений. Уже створений підрозділ, який буде опікуватися питанням повернення коштів і, зокрема, буде якимось чином враховувати і моменти щодо можливості відшкодування збитків від анексії Криму. Якщо створюється такий спеціальний підрозділ, мова йде про те, що потрібна і правова ще підтримка, тобто на сьогодні і на правовому рівні потрібно ще посилити певні моменти, які пов'язані з процесами повернення коштів. Ну от якраз мова йде про те, щоб посилити правову сторону. Тут йде мова про те, що до Міністерства юстиції долучаються фахівці, наші фахівці. Переважна більшість із них зараз мають приватну адвокатську практику, але перед цим мають досить серйозний досвід роботи в правоохоронних органах, в прокуратурі, в сфері міжнародного права. Ну, от, наприклад, така компанія... Тобто не потрібно додаткових документів або норм вносити змін нічого до права для того, щоб посилити чинної бази? Нічого не потрібно. Цілком достатньо для того, щоб провести таку роботу? Нормативно-правової бази внутрішньої, нормативно-правової бази, міжнародно-правової, більше, ніж достатньо для того, щоб почати таку роботу і ефективно її проводити. Якщо мова, ми поки що говоримо за гроші за кордоном, але багато грошей заховані всередині України, вони також виявлятимуться і будуть якимось чином повертатися державі, повертатися людям. І, я так розумію, мова має йти про конфіскацію? Ні, ну, мова не тільки про або спецконфіскацію, про яку, скажімо, згадується в інформаційних повідомленнях. Ну, давайте ми не будемо говорити спецконфіскацію, це термін такий політичний, більше політичний, ніж юридичний. Якщо гроші були вкрадені в ході там вчинення злочину, звичайно, що буде вирок суду по кримінальній справі і буде відбуватися конфіскація. Коли мова йде про те, що в якоїсь людини незаконно відібрали її майно, відібрали там корпоративні права, це буде повертатися в ході кримінальної справи, але паралельно будуть або господарсько-правові спори, або цивільно-правові спори в судах. І або в цивільно-правовому порядку буде повернуто, ну, або в господарсько-правовому. В кримінально-правовому буде особа, яка вчинила протиправні дії, яка незаконно відібрала в людини майно, чи там корпоративні права, чи кошти, вона буде нести кримінальну відповідальність. Але схеми досить складні. Уже з самого початку зрозуміло, що не так просто захочуть розлучатися з такими сумами, з цими грошима. На сьогодні ви готові до такої боротьби? Я так розумію, чи не доведеться ледь не за кожною справою звертатися до міжнародних інституцій, зважаючи на складність самої процедури, на механізми, які тут задіяні. Адже і апеляції можуть подаватися, тобто тут багато такий рівневий процес має бути. Абсолютно правильно, але насправді нічого такого надскладного немає. В принципі, якщо б наші закони діяли, а ми, я думаю, що змусимо ці закони діяти, коли в нас йде тісна співпраця з нашими державними органами, я думаю, що і суди не ризикнуть приймати протиправні рішення, тому що за прийняття неправосудного рішення у нас передбачена кримінальна відповідальність. І якщо буде контроль з усіх боків, тим більше, якщо буде контроль з боку громади, нашої громадськості, а ми пообіцяли, що
раз в місяць ми будемо виходити на прес-конференцію, доповідати, що ми зробили, які наслідки. Тобто процес буде досить прозорим? Процес буде публічним, прозорим, і тому щось сховати, десь домовитися комусь за спиною буде, ну, я вважаю, що практично неможливо. Дуже дякую, бажаю вам успіху. Олег Березюк, голова Українського юридичного товариства, було з тим нашою студією. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, а поки що до побачення.